Відповідно, керманич на два колективи лише один. Він сьогодні буде знаходитись поряд з хронометристом. Сьогодні для вас коментуватиме Олег Чунець, як і наступні три поєдинки. Зараз атака від Авенги зі стартових своїх. Дев'ятий Ярослав Шпотюк, сьомий Андрій Росінський, восьмий Руслан Фуртас. Я, зокрема, на наших екранах був Андрій Татаренко. М'яч летить, Фуртас пробиває, пройшов. Така четвірка польових виконавців. Патькових і 2-1. Патько, котити можна на дальню стійку. Шиянов не забиває, Дмитро Шиянов зараз буде блокувати Овкодава на Дудаша, той з правої ноги. Дудаш тримає м'яч у своїх ногах на Шиянова, той протикнув Григорія Асина, пробиває Шиянов повз. Цей тур відбудеться трішки пізніше, однозначно він буде. 7.40 фактично зіграли команди, прикрий пас, Фуртас, вихід Вічнавіч, Лемішка хотів нас догнати, удар і м'яч у сітці, Руслан Фуртас на 8-й хвилині зустрічі відзначається у сьогоднішній дуелі і кажуть одразу. На Фуртаса, Фуртас, вертикальний пас на Григорія Гасина, помилка, все ж таки Петько, п'ятої, багато боротьби, Фуртас знову один в один, другий гол від Руслана Фуртаса, і це, можливо, зараз удар нижче пояса для гравців. Себе переграти Дмитру. В першу чергу влада і Миколи Малецького. Тедіков пробиває м'яч у сітці. 2-1. Олександр Тедіков десь вісь так. Балича. Патько на Дудаша. Той пробиває м'яч. Завітає у сітку Перун. Інші представники. Павло той же Москвін. Паша. Дудаштяне, Дудаш знаходить Патька, Патько один в один. Непогано прийшов суперника, Патько на замасі, вдруге! Удар поворота, м'яч у сітці, 2-2, як же легко! Орес Патько розібрався зі суперниками і, в принципі, на 15-й хвилині зустрічі. Епізоди не реалізували Дмитро Шиянов і компанія. Зараз Шиянов, як же легко, на Патька! Поштовх у спину, і, звичайно, це жовта картка для Руслана Фуртаса. Вискакував Орес Патько на рандеву з суперником. І буде можливість... Той поставив стінку, Шиянов буде блокувати суперника! Патько пробиває, м'яч не влітає. М'ячу вийти за межі майданчика. Шиянов! Падінні пробиває. Один в один. Передача на кут майданчика. Перун простріл, як же! В тому відрізку зустрічі було досить мала кількість порушень правил. Фактично їх не було. То зараз Патько мчить! Виходить, пробиває м'яч у сітці! 3-2! Орес Патько оформлює дубль. Та перед самим свистком... Авенга СЄ зустрічається з активі Олександра Тедікова. 3-2 поки що на користь синіх, а зараз чудовий м'яч від Андрія Перуна на 35-й секунді другої половини зустрічі. Фалькао чи Рікардініон таку передачу точно би не зупинив. Ось Орес Патько, як же він розбирав? Латових кольорах. Розіграш через Руслана Фуртаса. Ну, Фуртас сьогодні активний. Зараз Левицький повертається у стрій. Удар від представникам у синіх кольорах. Тут же Дудаш проти Ковкодава. Пробиває Олександр. Влучте на плечі один одному, щоб вдалося 8-му номеру відзначитись у цій ситуації. Патько! Вихід 2 в 1, здавалось. Патько! Патько тяне! Патько хоче оформити хет-трик. І Оресту це вдається. Яскраві індивідуальні якості від Ореста Патька. І рахунок на табло стає. Обох клубів, які сьогодні знову Дудаш. Передача на Шиянова. Той п'ятой, який розіграш. Патько не забиває. Чи передачу можна Оресту?
той заборився своїм задумом. Все ж таки перемудрував, можна зараз знайти Шаянова, той пробуває. Не зрозуміло, що хотів зробити Шаянов, і дав на Дуда. Наскільки вдало будуть оборонятися представники команди Авенге. На команда Авенге СЄ теж надходить Шаянов, можна було забрати. Шаянов перемудрував в турнірної таблиці Авенге, яка набирає своїх 18 залікових балів, 6 матчів та 6 перемог. У сьогоднішній зустрічі відзначалися дублем Руслан Фуртас у складі Авенге СЄ, хет-трик в активі Ореста Патька.